Нардеп Ігор Молоток виграв суд у Артема Семеніхіна. Мова йде про апеляційну скаргу, яку Семеніхін подав після рішення Конотопського суду у справі про захист честі та гідності Ігоря Молотка. Детальніше про рішення Феміди розкажуть мої колеги. У лютому цього року Конотопський суд задовольнив клопотання Ігоря Молотка про захист своєї честі та гідності. Нагадаємо, у вересні минулого року нардеп подав до суду на Артема Семеніхіна та Олену Сердюк через поширення неправдивої інформації. Під час передвиборчих перегонів Артем Семеніхін опинився у лікарні з побоями. Тоді він звинуватив свого конкурента Ігоря Молотка у побитті і записав відеозвернення, яке швидко поширилось у ЗМІ. Тож, аби захистити свою честь та гідність, Ігор Молоток подав до суду, і Феміда стала на його бік. Але Артема Семеніхіна таке рішення суду не задовольнило, тож він подав апеляційну скаргу. Тривалий час судове засідання переносило, зокрема через карантин. Проте цього разу воно все ж таки відбулося. Сторона позивача, тобто Артема Семеніхіна, не вбачає у відеозверненні нічого образливого, оскільки вважає, що звинувачення у замаху на вбивстві – всього-навсього його особиста думка. Це є мої думки, це моє власне особисте судження, це мої підозри. З рішенням першої інстанції не погоджується і Олена Сердюк. До того ж, жінка стверджує, що жодних відеозвернень вона не поширювала. А взагалі ви поширювали? Я не поширювала. Знімати я знімала. Нардеп Ігор Молоток вважає, що ті відео принижують його честь, гідність та ділову репутацію. Моїй мамі 85 років. І це найголовніше, що спонукало мене звернутися до суду, щоб спростувати той брехливий вислід, який був. І для мене очевидь і для всіх. Це було зроблено тільки для того, щоб захотілося йому стати депутатом. Зрештою, апеляційний суд не задовольнив клопотання Артема Семеніхіна. Апеляційну скаргу Семеніхіна Артема Юрійовича залишити без задоволення. Рішення Конотопського міськрайонного суду Сумської області 18 лютого 2020 року залишити без змін. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття і на неї може бути подана касаційна скарга протягом 30 днів з дня складення повного судового рішення безпосередньо до Верховного суду. Відтак Артем Семеніхін та Олена Сердюк мають записати нове відеозвернення, у якому спростують поширену ними раніше інформацію, а також з них стягнуть моральну шкоду. Це справедливість суду. Ми бачимо, що дійсно ті наклепи не можуть бути такими, як вони є в публічних особах. Повинна бути якась хоча б мораль. Ті гроші, які будуть стягнути з Семеніхіна за брехню і з Сердюк за брехню, вони підуть в школу-інтернат в Конотопській і принесуть радість дітям. Ірина Дворниченко, Михайло Омельченко. Новини СТС.